Без магії не обійтися. Зупинити Брекзит збирається видатний ілюзіоніст Урі Геллер. На кого він спрямує свої телепатичні хвилі і чому під британським прем'єром хитається крісло? Знає Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Він згинає металеві виделки силою думки і зупиняє годинники своїм поглядом. Урі Геллер – один із найвідоміших ілюзіоністів світу. Його нинішній проект – скасування Брекзиту. У Геллера британське громадянство, і він збирається застосувати свої телепатичні можливості для впливу на британського прем'єра. Я дуже занепокоєний, що Тереза Мей виведе країну з ЄС, тож мушу спробувати застосувати свої паранормальні здібності, щоб попередити цю катастрофу. Адже це стане трагедією, особливо для молоді. Я відчуваю, що буде економічний хаос. Називайте це екстрасенсорним відчуттям, телепатією чи силою думки. З Терезою Мей ілюзіоніст знайомий особисто вже понад два десятиліття. Ба більше, передбачив перемогу Мей за 3 роки до того, як вона стала прем'єром. Також передрік, що американським президентом стане Дональд Трамп. Закликаю всіх, подивіться пильно мені у вічі. Зробіть те, чого хоче народ. Зробіть цей потужний крок. Проведіть другий референдум. Перший був посміховиськом. Люди не знали, за що голосують. Тож потрібен другий. Будь ласка, я посилаю вам цю силу, енергію. Сподіваюсь, ви її отримуєте. Двічі на день Геллер концентрує свою силу думки на Терезі Мей. Так само, як і десятки британських депутатів. Втім, вони хочуть не нового референдуму, а нового прем'єра. Мовляв, лише обіцянка місіс Мей піти у відставку змусить парламентаріїв підтримати її угоду з Брекзиту. Час вичерпано, Терезо. З такими заголовками вийшли нинішні газети. Їй вже шукають заміну. Я не маю жодного бажання взятися за роботу прем'єра. Вважаю, що вона робить фантастичну роботу. Я скажу вам одну річ. Тісна співпраця з прем'єром повністю лікує від будь-якої амбіції хотіти її посаду. Сама Тереза Мей не збирається покидати свій офіс на Даунінг-стріт 10. Принаймні, доки не доведе Брекзит до кінця. Тим часом парламент робить усе можливе, щоб забрати у прем'єра контроль над Брекзитом, що стане ще одним цвяхом у політичній кар'єрі Терези Мей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».